Група лікарів на чолі з міським головою Сум поїхали до Німеччини. У рамках навчальної поїздки Олександр Лисенко, його заступник Володимир Войтенко та головні лікарі Валентина Домінас, Олександр Ємець та Володимир Котков відвідають Міністерство охорони здоров'я і побувають у медичних закладах Берліна і Гамбурга. По приїзду міський голова візьме участь у сесійному засіданні, дату проведення якого у зв'язку з відрядженням перенесли з 13 на 27 вересня.